Таїнство конфірмації у Львівській катедрі. 14 травня єпископ Едвард Кава уділив таїнство конфірмації 8 кандидатам. Конфірмація належить до таїнств християнського втаємничення, які є основою всього християнського життя. Вірні, відроджені через хрещення, зміцнюються таїнством конфірмації, а в Євхаристії отримують поживу вічного життя. Таким чином, через таїнство християнського втаємничення, вони все більше і більше набувають скарбів божественного життя та просуваються до досконалої любові. Говорить про таїнство християнського втаємничення і про миропомазання, зокрема, катехізм католицької церкви. Дякуємо єпископу Едварду за уділення таїнства нашим юним парафіянам. Дякуємо отцю Кшиштофу Шеблі за підготовку кандидатів. А нашу молодь вітаємо із поступом на шляху духовного зростання і розвитку. Станіславі, прийми з нами дар Духа Святого. Karolino, przyjmij znamion daru Ducha Świętego. Pokój z Tobą. Jedzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Ojciec i Syn, i Duch Święty.